У зоні АТО за минулу добу один український військовий загинув, троє поранені. На всіх напрямках бойовики застосовували міномети та гранатомети. На Приморському напрямку обстрілювали наші позиції в районі Лебединського, Водяного, Павлополя та Мар'їнки. З гранатометів різних модифікацій противник бив по опорних пунктах сил АТО поблизу Тарамчука і Талаківки. Напередодні російські окупанти відкрили вогонь з мінометів по житлових кварталах Красногорівки. Мирні мешканці не постраждали. Загалом кремлівські найманці вчора 35 разів відкривали вогонь по позиціях українських армійців. Половина з цих обстрілів була здійснена за допомогою мінометів. Один раз загарбники застосовували навіть ствольну артилерію. Найбільш активні дії ворога спостерігались на Луганщині. Там, зокрема, знову відмічається відносне загострення в районі Бахмутської траси.